Представник єврейського благодійного фонду Хеседбешт Ірина Івшина проводить екскурсію для відвідувачів виставки. Це жанрова картина, дуже цікава чим. Тут представлений інтер'єр синагоги. Дуже красивий інтер'єр, де є розписи чудові. В більшості синагог України в нас були отакі інтер'єри. Так і в Тернопільській синагозі було так само. От, що ми можемо бачити? Ми можемо бачити маленького хлопчика, якого викликали читати Тору. Тобто хлопчик в 11 років вже має знати іврит і читати вільно івритські тексти, на які записані в Старому Завіті. Тернополянка Наталія Біленька зупиняється біля однієї з картин. Картина вражає таким земним сюжетом. І так вона з тематикою і нашого життя зараз, що людям приходиться залишати домівки, близьких, дорогих і людей, і тварин, і покидати свій край. Вона, мені здається, навіть актуальна ця картина. Тут картини унікальні всі, тому що написані вони від душі художникам, які проживають на території, які вихідці з різних країн, які виїхали ще в 90-х роках. І вони своєю душею тут показують тугу за батьківщиною, розказують про те, як живеться їм там. Виставка залишається в краєзнавчому музеї, тут подарено близько 50 картин. Під час виставки звучала автентична єврейська музика. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини.